Срібний мольберт – конкурс, що вже другий рік поспіль збирає юних митців з усієї України в Ужгороді. Вони творять мистецтво і водночас борються за першість. І вже завтра стартують основні етапи конкурсу, та перед тим його учасники знайомляться з містом. Звав себе Будапешті. Тоді землі Закарпаття, вони входили до складу Австро-Угорської. Мистецькі крамниці, музеї, старовинні вулички міста, архітектурні пам'ятки, набережні. Знайомляться та водночас придивляються, де ж завтра розмістять свій мольберт. Олена, учасниця конкурсу з Києва, каже, Ужгород вражає. Досі не вирішила, що зобразить на полотні. Ну, звісно, не те, що я поклала око, але ще не вирішила, що я точно буду малювати. Скрізь є пейзаж, головне вміти помічати. Ознайомились юні таланти із творчістю закарпатських митців. Зокрема, побували в музеї іменитого художника Володимира Микити. Побачили як ранні, так і зовсім нові твори. Дуже багато якихось ярких робіт. Інтересно порівняти різні пейзажні школи, різні просто живописні школи, просто ознайомитися з творчеством, ну, тих, хто там ще не бачив, ще вживу познайомитися, пообщатися з художниками. Це теж вдохновляє і як-то створює таку атмосферу і настроєння, щоб теж щось таке створювати. Окрім того, мали нагоду побувати і в майстерні художника, в місті, де народжуються портрети, натюрморти. Митець та водночас член журі конкурсу не скупиться на поради. Хотілося, щоб вони і в новому напрямку якусь мали таку фундамент, розумієте, переходу. Таким закономірним переходом від академізму до модерного. Ну, а вже завтра на учасників конкурсу чекає насичений день. Вони нарешті візьмуть в руки пензля та почнуть писати. Перший етап срібного мольберту – традиційно пейзаж. Тож, успіху юним талантам!